Вітання! Кернес помер, але бізнес його живе. І лише зі смертю мера Харкова стало зрозуміло, що ж це насправді за бізнес. Роками говорили: ой, Кернес вкрав половину міста, ой, Кернесу належить тупо все. Але довести це було неможливо. Аж тепер усе це все переписують на спадкоємця Кернеса. І нарешті став зрозумілим масштаб. Як би вам описати його коротко? Скажімо так, Харків може бути першим містом, де проголосять монархію, тому що там і так все належить одній людині. Ну і я нагадую, підпишіться на наш YouTube-канал і можете навіть, якщо вам подобається те, що ми робимо, допомогти нам за посиланням внизу копійчиною, тоді нам буде простіше їздити країною і знімати. Це траса Київ-Харків, ви, мабуть, її вже впізнали. І так, ми їдемо в Харків за, на нашу думку, найграндіознішим спадком в історії, принаймні, сучасної України. Його покійний мер міста Геннадій Кернес лишив своїй дружині та пасенку Оксані і Родіону Гайсинським. І там ледь не всі найбільші ринки Харкова, торгові центри, офіси, кафе, ресторани. Коротше, все, що за 10 років мерська рука зуміла витягти з міста і приховати, тепер активно переписується напряму на спадкоємців. Про все це багато писали харківські медіа. І, до речі, на нашому сайті у грудні на цю тему виходив великий текст. У відрядження до Харкова ми вирішили поїхати саме тоді. Але так як зима виявилася цього року дуже сніжною, тож дочекалися сонечка. Але насправді дуже таки холодно, тож поїхали, Макс. А нещодавно і наші колеги зі слідства інфо взялися порахувати вартість усіх цих активів і вийшли на суму в ледь не 1,5 мільярди гривень. Але все це цифри дуже чужі для пересічного українця. 1,5 мільярди – до стобіса так, фірм – до стобіса так. Але... Ми їдемо не за цим. Це не буде розслідування і це не про цифри чи аналітику. Це буде екскурсія чи що, бо ми раніше такого розмаху ще не бачили. І певні, ви теж. Оренда кімнати в будинку пенсіонера, готельний номер в Націоналі і на контрасті якісь просто божевільні суми в якості дивідендів від однієї з харківських фінансових компаній. Все те, що у Геннадія Кернеса було, все те роками і лишалося. Ні більше, ні менше. При цьому корупційна машина харківської мерії так само незмінно і так само роками штампувала все нові й нові кейси. Золоті лавки в метро чи реконструкція парку Горького вартістю в кілька обласних бюджетів. Ви ж точно про це чули. Харківський антикорупційний центр – такі собі літописці корупції в Харкові. Вони відслідковували і висвітлювали кожен факт, кожен кейс, коли Кернес і його оточення за 10 років правління робили щось не так. Насправді я вважаю, що не 10 років, а всі 14 років, тому що Геннадій Кернес фактично став мером ще в 2006 році. І Михайло Добкін, як офіційний мер з 2006 по 2010 рік, це такий був проксі Геннадія Кернеса на посаді мера. Разом з бюджетом з міста утікали комунальні гектари і квадратні метри. Найсолодші, найцентральніші. Ці 10-14 років – це роки, коли місто стало, можна сказати, жертвою бачення, підходів і бажань однієї людини, фактично, яка власне, перетворила великий мегаполіс, більш ніж 1,5-мільйонний, просто в свій приватний бізнес. За підписом Кернеса передавалися в оренду чи продавалися за безцінь і зникали за десятками невідомих компаній. Більше 10 торгових ринків, які були розташовані, і зараз розташовані в межах Харкова, з 2006 року, з моменту приходу, стали приватними. Багато об'єктів на вулиці Сумській, на центральній нашій вулиці, це як Хрещатик для Києва.
Всі ці мільйони, метри і гектари при цьому ніяк не позначалися на офіційних статках Кернеса. Кімнат в будинку пенсіонера не ставало більше, кількість готельних номерів теж не збільшувалась. Як так? Ну, бо просто покійний мер на себе нічого не записував, а дружину і пасенка просто не декларував. А саме вони з 2019-го почали виникати як власники в цих самих невідомих компаніях. Я знаю, що дійсно там десь року з 18-го суттєво став погіршуватися стан його здоров'я. І я думаю, це було певна така повільна, гармонійна, не нав'язлива така, не така, як зараз, коли все переписується на Оксану. Легалізація чи, скажімо так, легітимізація цієї власності. І почали переписувати на Радіони. Піку цей процес досяг наприкінці 20-го, коли Геннадій Адольфович вже лежав у Шаріте. І на початку 21-го, одразу після смерті Кернеса. Так, ми ще вчора, записуючи інтерв'ю, домовилися з хлопцями з Харківського антикорупційного центру, що сьогодні вони проведуть для нас невеличку екскурсію по найбільш топовим об'єктам, які дісталися Гайсинським. Про сніг ми, правда, не домовлялися, але як вже є. Хлопці доєднаються до нас трішечки пізніше, а я вже можу показати перший об'єкт. Власне, ось він. Я там тільки що взяв собі чаю, чим збагатив Родіона Гайсинського на 31 гривню. Підозрюю, ви теж любите чай, в таку погоду взагалі це саме те, що потрібно. Але якщо ви з Харкова, то тепер, мабуть, знаєте, що краще ці гроші закинути нам на Патреоні, а ми витратимо їх на, наприклад, пальне для ось таких от екскурсій в інших містах. Лінк традиційно під відео. Це центр Харкова. От прямо центр-центр, біля Майдану Свободи. Кафе стоїть на землі, яку місто замерства Кернеса спочатку продало нонейм компанії. Продало не просто, а в розсрочку. І зараз не почулося. Місто дозволило бізнесу платити гроші за шмат землі в самому центрі частинами. Це як купити смартфон в магазині електроніки. І я не знаю, чи працює щось подібне в інших містах, досі такого ще не зустрічав. І підозрюю, що це винахід якраз мерії Кернеса, бо ця фішка тут працювала довго, ефективно, щоправда, стосувалася тільки своїх компаній. Своїх, бо зараз земля під кафе у фірми Гайсинського. Яка несподіванка! Приємно. Тут такого чаю, як у Макса, не знайшлося, тож я взяла каву за 50. І пішли вони вже у фонд не Родіона, а Оксани Гайсинської, дружини Кернеса. Ділянку під цим кафе у центральному парку Шевченка. Я такий акцент роблю на слові «центральному», аби ви розуміли, який потік тут спраглих до кави і їжі людей щоденно проходить. Так ось, ділянку під цим кафе харківські депутати віддали в оренду до 2046 року. Віддали фірмі Гайсинської. Ні, коли віддавали, Гайсинська ще не палилася. Виникла вона у фірмі вже після смерті чоловіка, у січні 21-го. А взагалі заклади в парках відпочинку, де просто натовпи людей – класна тема, бо перекус хочуть всі, а значить всі лишатимуть в тебе гроші. Так, я таки видерлася на оглядове колесо і так, у тому самому парку Горького, у який, до речі, свого часу влили просто кінські суми з харківського бюджету. І одну каву я вже сьогодні випила, тож зловживати не буду, але якби хотіла взяти її тут, то найвірогідніше купила б її он там, у фудкорті, який називається «Сказочний домик». Я перекладу «казковий будиночок».
Казковий будиночок стоїть на самотньому приватному клаптику посеред величезного комунального парку. Так, за Кернеса цей клаптик тупо відкусили і продали. Ну а зараз він належить Гайсинській. А взагалі, як же круто це все продумано. Парк у комунальній власності. Бо тільки так на нього можна виділяти бюджетні мільйони і круто заробляти на відкатах. А шматок під кафе у парку приватній, бо тільки так можна заробляти на відвідувачах комунального парку. Шикардос. Я прогулявся зовсім трішки, це знову-таки центр, і тут вже не кафе, а ресторан. Ну, прямо таки ресторан. І виглядає він круто, підозрюю, там дорого. Земля була у міста, стала землею Гайсинської. Все, крапка. Ні, не все. В такі моменти нам реально дуже важлива ваша підтримка, тому що доволі часто доводиться спостерігати за фігурантами, які ходять у дорогі заклади. І ти тихенько посидів, подивився, попив чайку і бац, чек вже не 31 гривню, а 310. Тепер все. Так, ну, з їжею зав'язуємо і переходимо до ще більш вічного. Шопінг. Жінки його просто обожнюють. Ну, деякі чоловіки теж люблять шопитися, але жінки все ж таки лідерки у цій гонці. А от уявіть, якщо покупки можна робити у власному торговому центрі. Це ж взагалі вау! А якщо цих торгових центрів у тебе ще й кілька, то тут слів не дібрати. Геннадій Адольфович, схоже, знався на дівочих слабкостях. Тож новоспеченим фірмам Гайсинської в спадок дістався цілий ряд будівель і землі в самісінькому центрі Харкова, якраз під торгівельні центри. Ось цей будинок і земля під ним – це Мироносицька. Дуже мажорна вулиця. Зараз це, мабуть, складно повірити, але земля під ось цим – майбутній торгівельний центр. Тож Харків незабаром зустрічай. Ну, а ще з цікавого – ось там, трішки далі, родинне гніздечко Авакових. Їм, до речі, зручно буде тут робити покупки. Арсене Борисовичу, візьміть на замітку. Чи ось цей? Це вже Сумська, центральна, іронічно, але її статус теж піднімають Авакови, тільки тут вже не родове гніздо, а родовий офіс. Звідси не видно, це трішки далі по вулиці. Коротше, землю під ось цим будинком продали під торгівельний центр. І власники, а вже 2 тижні це Оксана Гайсинська, ще раніше напланували тут, цитую, 7-поверховий багатофункціональний торговий комплекс загальною висотою 31 метр. Це центр міста, історичний центр. Цей будинок прямо посеред охоронюваної законом історичної зони. І взагалі-то тут таке будувати не можна. Про це і сказали чиновники з управління культури. Ні, не подумайте, не підлеглі Кернеса міські, а обласні. І тепер їх тягають по судах, де ламають таки підписати всі необхідні для ТЦ папери. Ну і щось підказує, що шопінгу тут бути. Будинок, в якому працював Березіль, для тих, хто не в курсі раптом, це легендарний український театр. Так от, Березіль, пам'ятник Гоголю і ТЦ Гайсинської. Класний мікс. Ну, може, шопінг-центр колись теж стане пам'яткою, хто знає. Так, висновок номер 1. Дружині і пасенку Кернеса в спадок лишилася земля під 3 кафе в центрі, ресторан в самому центрі і ряд будівель в історичній частині міста для трансформації в торгові центри. Непогано для старту. Ну що, до нас вже доєдналися Женя і Паша з антикорупційного центру, тож ми зараз розділяємося і відправляємося у вояж по найбільшим харківським ринкам. Ну бо що? Бо найбільші харківські ринки в руках, ні, не харків'ян, а одного окремо взятого харків'янина Родіона Гайсинського. Так, ми з Пашою на центральний, ви на Героїв праці. Щасливо, я не знаю, дзвоніть в разі чого.
Ринок центральний. Назва натякає на розташування. До Майдану Свободи звідси десь з 1,5 кілометри. Центральному, а раніше Благовіщенському – майже 200 років. Зараз йдемо до центрального ринку. Колись цей ринок, як і більшість в Харкові, належали структурам нардепа Олександра Фельдмана. Власне, під його крилом був не лише центральний, а й ще кілька великих торгових майданчиків в місті. Ну бо що? Ринок – це останнє, що прийде вам в голову при слові «робити бізнес». Бо бізнес цей неочевидний. Це не гламурний ТЦ чи кафе посеред парку розваг. Взагалі не лакшері. Але при цьому дуже, і це, зам'яко сказано, дуже прибутково. Ринок – це кеш, контрабанда і загалом це такий собі локальний український офшор. У 2010-му, у рік, коли Кернес став мером, Фельдмана почали витискати. Ну як витискати? Бізнесмен, по суті, здав все без бою. Одразу намалювалася нікому невідома компанія, яка спочатку взяла землю під ринком у оренду. Вони, так, земля під ринками була спочатку в оренді, але під власною нерухомістю ці фірми почали звертатися до міськради щодо викупу цієї землі. І вони ж продавали цю землю не просто так. Це відома харківська фішечка про... Землю дуже часто оточенню Кернеса землю продавали в розстрочку на 5 років. Тобто фірма, яка купує землю, могла заплатити відразу, а могла заплатити вже там протягом 5 років, могла частинами, могла взагалі в кінці терміну сплатити, вже коли був інший курс долара. А там безвідсотковий кредит був? Ну, тобто, та сума, яка озвучувалася, просто розбивалася на 5 років на частини і виплачувалася? Так, як хочеш, так і платиш. Клас, це зручно. Ну а оскільки бонусів не буває багато, то тут бізнесменам дістався ще один. І викупили вони не лише під будівлями, вони викупили, наприклад, в тому числі і дорогу, по якій раніше до 2007 року їздили тролейбуси. І це вже тепер не суспільна дорога, це вже приватна дорога, де кілька років тому з'явився шлагбаум. Ми попросили Пашу показати цю приватну дорогу, але дорога завела нас кудись не туди. Жена пока снимай. Жена снимай. Ось так, бачите, обіцяли екскурсію, а отримали прямо сафарі таке ціле. Нам заважають знімати, приватна охорона, зветься вона Кратос. Я не багато знаю про неї, але вже трішечки чув. Якось розкажу, може в нашому інстаграмі, до речі. Приватній дорозі – приватна охорона. Не дуже привітним чоловікам не сподобалася наша камера, та й ми самі. Далі все стандартно. Вони покричали, а ми викликали поліцію. Страх і ненависть в Харкові. Ну а поки я там пишу пояснення для поліції, я тут закінчу розповідати про ринок. Ринок висів на невідомій конторі достатньо довго. Довго, щоб всі звикли і забули. Ну і далі його перекинули на фірму, де серед власників Родіон Гайсинський. Ось так, вчишся в Британії, катаєшся на люксових тачках, а потім бац, і ти власник ринку. Ні. Ринків. Ми тим часом закінчили з поліцією, мені час відпускати Пашу і їхати далі. Показати, що таку ж технологію з фірмами з нізвідки, розстрочкою і подальшим витягуванням з капелюха пасенка Кернеса харківські чиновники відпрацювали ще на кількох ринках. Ну і правильно, добре ж несеться, нащо міняти коней. О, кінний ринок. Землі під ним місто позбулося, до речі, тоді ж, коли під центральним. Ну або ринок Європа. Ось він. Так, з європейського тут тільки назва, зате розташований прямо біля метро. Зручно. Ну чи ринок Казка на Холодній горі. Щоправда, на ньому казковість тимчасово поламалася. Ні-ні, все нормально. Серед власників фірми, що володіє землею, Гайсинський. Просто коли цю землю продавали, то робили це без розсрочки. Може, кредитний портфель у мерії переструктуровували. Не знаю. Іноді методи доводилося змінювати, розчехляти додатковий адмінресурс і множити на нуль незгодних. Зрештою, хто мер, той і диктує правила.
Метро Героїв праці – це поруч з Європою. Окрім неї, тут є ще кілька торгових майданчиків. Он Солі, наприклад. На цьому боці одноосібно 100% фірма належить Гайсинському, на тому боці дві фірми – Європа і далі ще один там ринок невеличкий, вони там торгівельні майданчики йдуть протягом там метрів 800. Там 50% Гайсинському в одній фірмі, фірма АС, і в іншій. Раніше ця земля належала не Харкову, а селищній раді поблизу міста. І коли у 2012-му ці території стали Харковом, тут з'явилися нові ринки. Ринки з орбіти Кернеса. Крім одного єдиного – радіоринку. До нього і потягнулася марська рука. Апогеєм фактично цього всього став грудень 2016 року. Комунальне підприємство «Харківводоканал», яке займається водопостачанням, водомережі контролює у місті, на балансі них водовідведення. Воно заїжджає в ніч з 11 на 12 грудня, перекопує повністю ринок, бетонні конструкції завозить на ринок. Головні входи на ринок Аракс заблоковуються. Підприємці, які торгували на радіоринку, не можуть потрапити на свої місця. Усе це міська рада тоді пояснювала аварійною ситуацією з трубами. Нібито водоканалу треба було щось там полагодити. Полагодили, щоправда, на свій лад. Обнесли ринок бетонним парканом і виставили під ним охорону. От можуть же комунальні служби ефектно ліквідовувати проблему. Можуть. Власники намагалися щось там заперечувати, але... Цей радіоринок фактично це силовим захопленням відбулося. Не так багато випадків було за 14 років правління Геннадія Кернеса, саме сили. Окрім фішки з комунальниками, тут відпрацювали іще одну технологію. Зараз буде смішно, обіцяю. Тут великий жилмасив у нас на Північній Салтівці. Багато людей під'їжджають до метро на тролейбусах фактично. І тут потрібно було автобусну та тролейбусну станцію побудувати. І місце, де автобусна та тролейбусна станція, де могла з'явитися, це місце. І фактично це місце, земельна ділянка, перебуває у власності фірми, де 100% власності має Родіон Гайсинський. Тобто, ще раз, міський автобусний термінал, привіт, славетний Харківпас, з'явився на землі, яка належить компанії сина Кернеса. І, як дослідили наші колеги з ХАЦу, комунальникам довелося підписувати з приватною фірмою договір оренди і платити. Це характеризує добре, що землі настільки багато у власності Родіона Гайсинського та сім'ї Кернеса, що навіть побудувати автобусну чи тролейбусну зупинку десь на комунальній землі не вдалося, а прийшлось будувати на приватній землі. Ну що ж, так як сьогодні субота, то будемо вже відпускати хлопців пошвидше додому. Жень, дякую вам за допомогу і за компанію. І, до речі, в описі під цим відео ми залишимо лінк на Харківський антикорупційний центр. Там хлопці викривають схеми і корупцію у Харкові. Тож, якщо ви з цього міста, обов'язково підписуйтеся. А якщо ні, то теж підписуйтеся і просто читайте. Фішку з комунальниками використали ще на одній точці. Це район Холодна Гора, і тут теж нічого не могло спинити ринок, час якого настав. Ось він. Але правда, так було не завжди, і знаю, все складно повірити, але колись тут було щось, що не належало родині Кернесів. Правда, недовго. Колись ще у 90-х група бізнесменів купила тут нерухомість і збиралася перетворити її у торгівельно-офісний центр. Офисный центр, да, 12-этажный. Место позволяло, и эскизный проект уже начали делать. Однак це місце облюбували не лише бізнесмени, які встигли викупити тут нерухомість. В ночь 10 на 11 апреля, в ночное время, мне соседи позвонят, здесь цветами торговали, они звонят, что здесь много техники. Спецтехники. Краны, там, бульдозера, вокруг нашего здания. Тут вже прикрилися нібито самовільною забудовою, хоч і підприємці придбали вже готову нерухомість. Далі почалася судова тяганина, і поки вона тривала, приміщення знесли повністю. У меня по проекту здесь проведен свет, электроэнергия 40 киловатт, там подстанция стоит, сейчас можем подойти. И по сегодняшний день договора даже действуют. 25.02.2020 года
я собственность восстановил. Апелляционный суд признал действие должностных лиц городского совета и регистратор незаконным. И на основании этого, да, и я здесь, мы собственность восстановлена, да. Але і це не допомогло. На території бізнесменів вже нова торгова точка – ринок. Ринок працює, прибуток приносить, а решта – метушня. Окрім вже названих ринків, землю, під якими рука Кернеса засунула до кишеньки юного Родіона, ще так званий ринок ХТЗ. Відверто стрімнувате місце. Харків'яни, зараз, будь ласка, не ображайтеся, але київську Стару Дарницю я, наприклад, люблю ще менше. І ринок біля метро «Індустріальна». Нічим особливим не виділяється, окрім того, що під боком нещодавно бюджетним коштом звели новий автобусний термінал. Потік клієнтів, ну, все таке. Висновок номер 2. Ну, тут і так ніби все зрозуміло. Найбільші харківські ринки мерія Кернеса роками віджимала, роздавала і розподіляла, щоб зараз вони всі стали спадком для пасенка Кернеса. Bentley Brooklands, Rolls-Royce Ghost, Audi A8, BMW X6. Та, перелік, м'яко кажучи, не пасує тому, що ви зараз бачите навколо, але саме ці авто ми знайшли в автопарку Гайсинських ще у 19-му. Раптом не бачили це відео, лінк ось. А я поїхав далі. Таким авто потрібні дороги. Дорогам потрібен підрядник, тож в Харкові вигадали велике будівництво ще до приходу Зеленського на Банкову. Одна окремо взята компанія «Паркінг Плюс» запала в душу харківській мерії особливо. Комунальники за 3 останні роки назамовляли їй різного на майже 3,5 мільярди гривень. Такий собі картель з одного учасника. Це проспект Ювілейний, і я, чесно кажучи, взагалі нічого про нього не знаю, окрім того, що у минулому році на його капітальний ремонт на відрізку від Гвардійців-Широнінців до Саутівського шосе компанії «Паркінг Плюс» дали щось орієнтовно 100 мільйонів гривень. І таких підрядів, великих підрядів за останні роки була просто прірва. Окрім ремонту, фірма ще й продає комунальникам асфальтобетон, бо володіє цілим заводом на виїзді з міста. Ось він. Хто тепер у фірмі? Бінго! Родіон Гайсинський. В переліку співвласників мерського улюбленця мерський пасинок засвітився ось тільки-тільки, у лютому. Ну і наївно було б вважати, що Родіон Гайсинський вклався в таку фірму от тільки зараз. «Паркінг Плюс» завжди був близький до оточення Кернеса, просто раніше це оточення аж настільки не палилося. Фінальна зупинка, вишенька на торті, жирна крапка. Все, в мене закінчилися епітети. Теж центр, дуже навіть центр, вулиця Скрипника. Ось цей маєток, по-інакшому це і не назвеш, теж дістався Гайсинський. Колись тут сиділа партія регіонів, їхній обласний осередок. Знакове місце, не інакше. Ну а останнім часом тут була зареєстрована обласна організація партії самого Кернеса. Блок Кернеса «Успішний Харків». Шкода, що цього зараз найімовірніше не бачить Віктор Павлович Пшонка. Думається, йому б зайшло. Ну і висновок номер 3. Кафе, нерухомості в центрі ледь не всіх харківських ринків виявилося замало. Тому до спадщини Кернеса додався ще й один з основних підрядників харківських комунальників, який оперує мільярдами. Ну і символічний регіоналівський маєток. Ми вже виїхали в напрямку Києва і аж там зрозуміли, що не записали ніякого фіналу. Ну, знаєте, оце довге і пафосне в кінці кожного сюжету. Тому ми не полінувалися, зупинилися і сказати є що насправді. Якщо
оточення кожного наступного мера буде настільки ж стрімко обростати комунальним майном, то десь вже на 5-6 градоначальнику місто просто закінчиться. Харкову хотілося б побажати зараз терпіння і мудрості. Період настав доволі непростий. Хоча, чому лише Харкову? Усім нам. Ну що ж, на сьогодні все. До зустрічі за тиждень.